На першому діловому новини. В студії Анна Козлова. Вітаю. Надія Савченко в обмін на двох російських військових. Після суду можна провести таку взаємозаміну, повідомила омбудсмен Федерації. За її словами, льотчицю відпустять в Україну, якщо повернемо затриманих на Донбасі розвідників Євгена Єрофеєва і Олександра Олександрова. Нагадаю, сьогодні в російському Донецьку останнє цього року засідання у справі української бранки. У залі її рідня, представник консульства і адвокат. Бойовики вивели з Комінтернового важку зброю, втім лише тимчасово, поки в населеному пункті будуть спостерігачі ОБСЄ, зазначають у штабі АТО. За даними українських військових, бойовики залишають у місцевих мешканців частину зброї, аби ті приховали її. Згодом, коли ОБСЄ покине Комінтернове, бойовики можуть повернутися, не виключають у штабі АТО. Наразі вони мінують дороги, що ведуть до Комінтернового. Поставили питання Руба. Мінські переговірники не дійдуть згоди через вибори на Донбасі. Про це повідомив Леонід Кучма, який представляє Україну у трьохсторонній контактній групі. Поки у Мінську намагаються домовитися з бойовиками, ті порушують усі домовленості та продовжують обстрілювати українські позиції. Податковий кодекс змінено. Парламент проголосував за компромісні правки від Кабінету міністрів та профільного комітету Верховної Ради. Зазначу, ці зміни мають лягти в основу бюджету на 2016 рік. Україну лякають візовим режимом з Росією. Якщо Київ не змінить зовнішньої політики, кордони для українців можуть прикрити, повідомила спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко. І додала, якщо ж українська влада подбає про національні інтереси і перестане виконувати накази з-за океану, в Кремлі готові змінити гнів на милість. Водночас в Україні візовий режим з Федерацією анонсували ще 2014-го і запровадити його можуть уже наступного року. До Європи без віз у другій половині 2016 року. Саме тоді Євросоюз запровадить безвізовий режим для України, Грузії і Косового. Про це заявив посол ЄС в Росії Вігаудас Ушацкас. Політик підкреслив, Єврокомісія формально представить нове законодавство, а уряди країн ЄС і Європарламент повинні будуть його затвердити. Нагадаю, Європейська комісія остаточно прийняла шостий звіт виконання Україною вимог плану дій візової лібералізації. На 20% зменшилося споживання газу в українських домівках, бюджетних установах і теплокомуненерго в 2015-му, повідомляють у Державному агентстві з енергоефективності. За 11 місяців цього року ми використали паливо на 4 мільярди кубів менше, аніж 2014-го. Раніше прем'єр-міністр Арсеній Яценюк повідомляв, завдяки реформі газового сектору Україна загалом скоротила споживання газу на 19%. Гра у відкриту. Міністерство інфраструктури підключить усі державні підприємства до єдиної онлайн-системи закупівель. Доступною стане інформація і про витрати компанії, і про тих, хто надає їм послуги. Міністерство розраховує не лише спростити процедури проведення тендерів, а ще й подолати корупцію в держсекторі. Інформація в нас розміщена не тільки про допорогових закупівлях, а по всіх тендерах на значні суми. Отже, ви матимете повну картинку як бізнес-спільнота щодо того, що відбувається в наших державних підприємствах. Фактично, за декілька кліків можна отримати повну базу даних, де, коли, що і як. Економічний удар у відповідь російським торгівельним санкціям проти України. Кабінет міністрів може запровадити контрзаходи, заборонити або обмежити зовнішньоекономічні операції і скасувати пільгові ставки ввізного мита. Зона вільної торгівлі з РФ на межі розриву. Росія знову ставить під питання підписані угоди, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. З нами або проти нас – такий безальтернативний торгово-економічний сценарій від Кремля. Це не перше рішення Російської Федерації, а системний тиск Росії протягом останніх 10 років на Україну з тією метою, щоб не дати можливості українській економіці розвиватися і з тією метою, щоб далі продовжувати тиск на Україну всіма можливими засобами. Відповідь – дзеркальні санкції та обмеження для російських товарів. Більше того, спецмита та квоти – все, що передбачено нормами міжнародного права. Куди бити та з чого почати – рішення за Кабінетом міністрів.
Дійсно, мета української влади не агресія проти будь-якої країни, а захист. Захист нашого виробника, захист нашого ринку, захист України. За даними Росспоживнагляду, санкції проти України запровадять, аби захистити свій ринок від засилля європейських товарів, які начебто мають потрапити на російські прилавки під виглядом українських. Щойно ми підпишемо зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Продукти в сміття. Росія знищуватиме всі товари з України та Туреччини вже з 1 січня, заявили у Росспоживнагляді. Продукти, які не відповідатимуть вимогам установи, утилізовуватимуть. Як саме, не повідомляють. Та наголошують, зроблять усе, аби санкціоновані товари не потрапили на територію Росії. Нагадаю, з наступного року Москва запроваджує санкції проти українських товарів у відповідь на угоду Києва з ЄС про зону вільної торгівлі. Обмеження проти Туреччини чинні з осені, відколи Анкара збила російський бомбардувальник Су-24. В Грузію готові прийняти в ЄС. Усі країни об'єднання ратифікували угоду про асоціацію. Сьогодні свій підпис під документом поставила Бельгія. Статус асоційованого члена Євросоюзу Грузія ще не отримала. Надати його мають до кінця року. Нагадаємо, угоду про асоціацію з Україною Бельгія ратифікувала наприкінці листопада і теж стала останньою державою, яка це зробила. При цьому не всі країни ЄС завершили процес ратифікації. А в Нідерландах 6 квітня наступного року має відбутися референдум щодо угоди. На 3 мільярди доларів, а то й більше, можуть оштрафувати «Газпром». У російської компанії 6 років монополії на транзит палива Україною, повідомляють у антимонопольному комітеті. Через панівне становище «Газпрому» на ринку та порушення умов контракту «Нафтогаз» зазнав майже 6 мільярдів доларів збитку. Однак підрахунки не остаточні, адже судовий розгляд справи запланований на січень. В комітеті сподіваються, що російська сторона візьме участь у засіданні. В російській економічній кризі винні спекулянти, вважає Володимир Путін. Сьогодні провів нараду з членами уряду, де визнав, жити справді стало гірше. А все тому, що збільшилися ціни на основні товари та послуги. Економічних підстав для такого різкого стрибка немає, вважає карманич Кремля. І грішить на спекулянтів, які начебто штучно нарощують вартість власної продукції. Втім, полишати росіян напризволяще Путін не збирається. І вже закликав урядових підлеглих, цитую, застосувати всі можливі ринкові інструменти, аби приборкати невпинне подорожчання. На Красну площу без перепустки. Зась. Її перекриють у новорічну ніч, тож москвичі та гості столиці не зможуть туди потрапити. За попередньою інформацією, на площі зніматимуть усім відому програму «Блакитний вогник». Пускатимуть туди лише за спеціальними посвідченнями. Натомість мерія пропонує зустріти 2016 рік у чисельних парках столиці. Святкові гуляння та феєрверки заплановані у понад 20 московських локаціях. «25 загиблих та 107 постраждалих. В одній з лікарень Саудівської Аравії – пожежа. У пів на третю ночі спалахнули реанімаційне та пологове відділення, які розташовані на першому поверсі будівлі. На приборкання вогню відрядили 21 команду пожежників. Наразі полум'я вже вдалося локалізувати. Постраждалих з опіками переправили до інших госпіталів. Причини пожежі з'ясовує поліція. За попередніми даними, це було коротке замикання». Семеро загиблих і десятки постраждалих. Північною Америкою пронісся смертельний торнадо. Руйнівна стихія нашкодила в кількох штатах. Лише в Міссісіпі зафіксували 14 смерчів, а у Теннессі під сотнями дерев опинилися десятки припаркованих на узбіччі машин. За даними Американської автомобільної асоціації, понад 90 мільйонів автомобілістів у США планували подорожі на власному транспорті. Втім, застерігають метеорологи, за таких умов поїздки вкрай небезпечні. На цей час це всі новини. До наступної зустрічі. Одяг ведучих наданий must-have.